Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Понад 2 тонни харчів для українських бійців на Сході зібрали жителі сіл Борщівка та Осник Лановецького району. Це сало, консервація, кава, картопля, крупи, солодощі. Допомогу військовим передадуть члени громадської організації «Десантно-козацький рій». За словами керівника організації Володимира Мосейка, планують зібрати понад 7 тонн волонтерської допомоги. Відправлять її 25 лютого. Жителька села Борщівка Лановецького району Ольга Цісаренко показує харчі та консервацію, які з односельчанами зібрали для бійців на сході України. Так як зараз зимова пора і вітаміни, то вітамін С, в першу чергу капуста. Дав нам буклет, що хто, можливо, має вже готову, чи будемо робити. То ми от наквасили в відерках капусти, зварили крижалочку для наших хлопців. Тут же ж люди принесли, що мали сало вдома, морква, гречка і закрутки. От, є в нас такий добрий господар в місті Ланівці, дав кожуха, щоб хлопці не мерзли. Можливо, трошки потепліло, але ще ж таке вночі дуже холодно, то що для хлопців згодиться. В інтернеті створена група нашого села, і там було повідомлення про те, що потрібно допомогти нашим бійцям. І так от через репост люди поширили, і хто що міг, та приніс допомогу. 50 малюнків та солодощі передали для військових в зону операції об'єднаних сил школярі Борщівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Ярослава Горошка. Владислав Серпевський, який навчається в 11 класі, намалював солдата, якого охороняє ангел. На малюнку вказав номер свого мобільного телефона. Це мій телефон. Я думав, якщо солдат побачить його, він може подзвонити до мене, ми можемо поспілкуватися. Я запитав, як в нього справа. Солодощі, вафлі, цукерки збирали учні 8-11 класів. Ми просто хочемо підтримати наших захисників, пам'ятаємо про те, що вони захищають нашу землю, наше здоров'я, наше життя. До збору допомоги українським військовослужбовцям долучилися і жителі села Осники Лановецького району. Вони принесли сало, консервацію, квашену капусту. Жителька села Євгенія Гайдай розповіла, її син у 2015 році воював в зоні АТО. Ми з невісткою весь час їм висилали туди посилки, він приїжджав через 3 місяці додому, ми давали передачі. Люди допомагали з села, теж приносили і каву, і чай, і гроші, і цукерки, все, хто що міг. А тепер коли? Я знаю, що тут хтось щось бере, я завжди щось несу. Принесла банку сала, принесла відерце смальцю домашнього, принесла банку огірків, банку помідорів, банку кабачків. Член правління обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Ліпянін каже, зібрану допомогу перед тим, як відправити на схід, укомплектують в ящики. Ми все перепаковуємо в ящики, підписуємо, і ці ящики відповідно запаковуються в бус. І вже по мірі того, куди ми передвигаємося по території Луганської, Луганської області, ми вже роздаємо відповідно і знаємо вже, що в нас і де воно є. Тобто не таким набросом, як ви зараз бачите. Голова правління громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко повідомив, допомогу для українських бійців збиратимуть у Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах та Тернополі. Один бус на Луганський напрямок, де були бойові дії, і другий бус буде відправлений на Донецький напрямок в зону проведення ООС. Я планую, якщо ми заказуємо 2 буси, це буде десь приблизно 7 тонн, бо сьогодні везуть зі зборову частину, сьогодні ми зібрали в 2 селах Бушівка і Усники Ланівецького району, десь до 7 тонн буде грузу. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Щасливо, подякую. Ще понад тонну продуктів зібрали жителі Осташівців та Данилівців з Борівського району, розповів Володимир Мосейко. "27 команд беруть участь у 5-му міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне раллі-2020». Він триватиме до 22 лютого. Змагаються команди з різних областей України та з-за кордону. Одна з Білорусі, 2 з Польщі, повідомив головний суддя чемпіонату, професор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського Арсен Гудима. Учора відбулося жеребкування та оголошення правил змагань. Провели також симуляційні тренінги. У програмі сьогоднішнього дня чемпіонату 9 конкурсних змагань. Закриття та оголошення переможців відбудеться 22 лютого о 17 годині. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.